Паливну тривогу в мережі викликали слова замміністра енергетики України Миколи Колісника. Сьогодні, в разі припинення надходжень нафти і нафтопродуктів, потреби в них країна може задовольняти протягом не більш як 10-30 днів за рахунок власного видобутку та наявних запасів. Цього критично мало. А от дніпряни заяву Міненерго або прослухали, або ж вона їх особливо не збентежила. Ні, я такого не чула. Ну, це була ситуація минулого року літом. Було важко знайти паливо, там заправлялися по талонам, там на деяких заправках було паливо, на деяких не було, а цього року я такого не чула. Читав, але не звернув увагу, тому що, в принципі, щось так не дуже це віриться. Возять, це добре. Хто чув, хто не чув, а власні стратегічні резерви запасливі дніпряни про всяк випадок здебільшого мають. Ну, десь літрів 30-20, бензину і газу. Повні баки заправляю і вдома завжди є. Ні, я не роблю. Я заправляюся навіть до неповного баку. Ну, я їжу десь половина в мене завжди. Якось я за це не турбуюся, ні. Після кризи, який був, я зробив там, в мережі в мене стоїть там десь літрів 40. В мережі воно є, стоїть і все добре. Душа якось так спокійна. І хоч каністри на поготові дніпряни тримають, та бензоколонки штурмувати не збираються. На заправках все спокійно, запевняють на місцевих АЗС. Кажуть, нинішній запас не критичний, а збільшувати його навпаки небезпечно. Адже великі запаси пального – апетитна ціль для ворога. З такими запасами ми вже живемо понад 9 місяців. Тобто країна вже звикла до того, що в нас дуже маленький запас. На нафтобазах зараз пальне ми не зберігаємо, зберігаємо основного все пальне на автозаправних комплексах. І на сьогоднішній день немає передумов для паніки щодо маленьких залишків, тому що вже повністю налагоджен ланцюг постачання з Європи, підписані контракти довготермінові і нормально йде постачання пального, як дизеля, так бензину і газу. На цю мережу АЗС пальне надходить з Польщі, Литви, Румунії, Болгарії, Греції, Туреччини, Оману і Казахстану. Загалом нині 40% нафтопродуктів в Україну завозять бензовозами. Це тисячі машин, які неможливо зупинити одночасно, говорять експерти. Що мали на увазі Міненерго? Що якщо, наприклад, у нас припиниться постачання пального раптово, да, то у нас є на 30 днів. Насправді це дуже гарний показник. Тому що, наприклад, до Великої війни, там до 22-го року, запас у 2 тижні вважався досить гарним. Тож, звідки галас довкола запасів палива? Нині в Міненерго готують проєкт закону про мінімальні запаси нафти та нафтопродуктів. Планують створити запас обсягом на 61 день на випадок непередбачуваних ситуацій. Я не бачу сенсу у 60 днях, чесно. Що таке запас? Запас, треба розуміти, що він у нас створюється за рахунок комерційних компаній. Комерційні компанії обов'язково перекладуть витрати на створення цього запасу на споживачів. Ну, інакше де брати гроші на нову інфраструктуру, на банківські відсотки, які треба буде платити при купівлі цього пального, його зберіганні довгостроковому. Але документ ще на розгляді. Навіть якщо його приймуть, реалізовуватимуть поступово. Тож різкого підняття цін через збільшення запасів очікувати не варто. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Опенюз, телеканал «Відкритий».